Величезний всім привіт, вітаю вас в АТВ, нова промгрупа, вмощуйтесь позручніше. Подивимось, що сьогодні в промгрупі. Тарілка прямокутна, 59 гривень зі знижкою, 59,90, ну буду заокруглювати, 60 гривень. В АТБ з'явились нові таці. Таці по 90 гривень. Тут у нас, як він називається, консервний ключ, кухонні аксесуари. Кухонний аксесуар. Так, ось такий. Я думаю, що він хороший. У мене теж такий був, але загув. 159 гривень. Ключ відкривати консерву. Потім бачу чесникодавка, часничниця. Вичувати часник. І, до речі, бачу, що хороший метал. $159. І що у нас тут є? Все. А, ще дивіться, який штопор. Для вина. Так, ну що я вам скажу, поки в наявності, кому що потрібно, обирайте. Так, ось така роз'ємна кругла форма для випікання. Так, розмір бачите. Ціна такої форми. Форма. Ні, це не та. Ось вона. 159 гривень. Зі знижкою 20%. Так, нові каструлі. Точнісінько такі, як були минулий раз, тільки зараз на 2 літра. На 2 літра 249 гривень. Трішки менше цього разу. Минулий раз були на 4,5. З кришкою. Як моя бабця казала, тазик. Ось така велика миска. Таз емальований на 8 літрів, 199 гривень. Формочки, креманки для жульєна, для запіканок, можна для кексів, 44,90. Дивіться, який салатник вийшов, порційний. Так, і також блюдце. Блюдце порцелянове, теж біле, 29,90. Так, що це тут у нас? Це, мабуть, контейнери, 3 штуки, так, да, це контейнери, 3 штуки в упаковці, кольори в асортименті. Великий, середній та маленький. З кришкою всі йдуть. Так, самий найбільший на літр 800, середній на 900 мл і маленький на 450 мл. Ціна такого контейнера 109 гривень зараз зі знижкою. Так. Тут в нас ось ці вази, а це не ті. Цього разу в нас матові. Просто я пам'ятаю, були точнісінько такі, може трішки вищі, мені здається, може я помиляюсь, але не матові. Хоча ці теж гарні. Ось вона. Мінт. Так, нові чашки на 350 мл з подвійними стінками, рельєфна. Це дуже добре, коли йде чашка з подвійними стінками, гаряча кава чи чай, не будуть вам пекти руки. До речі, хочу сказати, вона дуже гарно виглядає, має вигляд, рельєф всередині. Тобто вона, ну, виглядає, що рельєфна, але сам рельєф, мабуть, різьблений у середині самої чашки.
Так, ну ось тут комоди, які я хотів купувати. Хотів купувати собі в ванну цю полицю для ванної кімнати. Я думаю, що вона велика ставиться на підлогу і буде така хоча б до мого півросту. Але вона маленька. Ось така. Так, розмір. І ще ось така є кутова. Теж на 4, здається, да, на 4. Ну, шкода, я хотів трошки більшу. Невеличка сковорідка для млинців. Алюмінієва на 22 сантиметри. Так, тут овочечистка, яка посміхається вам. І ще, мабуть, нарізати гарно, да, щоб слайсами було, бачите? Вона така, як трансформер іде. Слайсами можна різати огірки, кабачки, да, і обсмажувати кабачки, баклажани. Так, привезли запальнички. Я хотів дізнатися, да, вони заправляються, тому що ми з вами дивились в цьому журналі. Не було, як дізнатися, чи вони заправляються, чи вони не заправляються, кольори в асортименті. Їх можна заправити. Тапулети на хорошій підошві, турецький огірок. Так, розмір з 37 по 41, 299 гривень, зараз зі знижкою. Так, потім ось такі дитячі тапулетки. Тут у нас вже і зима, тут у нас і єдинорожки. Дитячі войлочні 139 гривень. Великі кошики з'явились, ось такі, ажурні, разом з кришкою, кольори в асортименті і ручки. Так, ось тільки що дістали, подивились, так і лишили. Ось такий для кемпінгу, ну але ми готуємося до блекаутів, да? Так, ось такий ліхтар, який можна зарядити на протязі дня від сонячної батареї. Також іде в наборі USB зарядка. Ось він ще витягується з цієї сторони, можна використовувати або такий ліхтар, або ось такий. Килимок для заняття спортом або йоги. Розмір. Так, кольори в асортименті і йде з резинкою. І тільки що дівчинка забирала, буде займатися йогою. $199. Так, це тримач в автомобіль для смартфонів. Стрижні клейові, 12 штук для клея пістолета, 39 гривень. Дивіться, які подушки, всі в одному кольорі. Такий, знаєте, колір, я думаю, підійде до будь-якої кухні.
темний. Так, 40 на 40, 139 гривень. Тут з'явились ось такі сумочки, дивіться, для дівчат з ланцюжком. Довга-довга ручка, через плече можна їх носити. Давайте подивимося, як вона всередині виглядає. Так, повертаємо, відкриваємо. Має три... Ой, мені ж незручно однією рукою. Так, має три відділення. Два звичайних і одне на застібку. Ще й ось такий пудровий колір. І молочний. Так, тут невеликі комодики для всіляких дрібничок на три шухлядки. Що тут у нас? Тут резинки кольорові, в асортименті кольори. Так, чотирьохстороння щітка для п'яток. І ось такі теж для п'яточок. Великі миски. Написано «Салатник літо». «Салатник осінь», я би написав. Теж кольори в асортименті. Тут у нас ось така рукавиця, яка вдягається на руку. І можна мити авто. Ну, написано для авто. Я думаю, можна мити, може, навіть вікна з вулиці. Засіб для нігтів, для кутикули. Йде як пензликом, щоб зручніше наносити. І помади. Ось такі помадки. Так, фарба Florex для волосся, кольори в асортименті. Супер Крім Колор, 35 гривень. Відро, ну таке невеличке, взагалі мацюпоньке, можна сказати. Відро фрукти на 6 літрів, 63 гривні. Тут у нас розпилювачі. Можна обрати будь-який, дивіться, які гарні ось ці, да? Навіть ось такі ще є. Тобто вибирайте те, який вам сподобається. Величенькі, довгі. І навіть є ще ось такі. Мишка комп'ютерна. Так, і мені потрібна мишка. 159 гривень бездротова. Дивіться, яка кольорова штука. Що ж це таке? Я думав, це брелочки. Це маленькі пупси. Це теж новинка з'явилась в АТБ. Звичайно, хороша дошка. Пишемо та стираємо. Ну і, звісно, дуже багато літератури. Кольорової, гарної, якісної для дітей. Це йде як пазл. А хлопці люблять динозаврів. Дуже хороша книжка. Дуже хороша гра. 15 в одному. 15 кращих ігор світу.
А я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба і до зустрічі. Я йду вже знімати наступне відео. Усім пока!